Черга мобілізації триває, а чоловіків, здатних захистити батьківщину, у військкомати просять приходити добровільно. Сьогодні відбувся традиційний щотижневий брифінг обласного військового комісара Володимира Катинського. Говорили про забезпечення бійців і хід мобілізації. Планове завдання із мобілізації виконане на 23%. 32 тисячі чоловіків перебувають у розшуку. Наразі гірше проходить мобілізація у Чернівецькій і Закарпатській областях. Тому у військкоматі просять чоловіків не ігнорувати події на Сході. Я надію, що нарешті заходи, які вживались, в тому числі і пропагандистські, в тому числі і спільно з нами, мають дати якийсь результат. По-перше, просто соромно дивитися, що навіть сусідні наші області випереджають нас, і ми знову ж таки знаходимося десь позаду. По-друге, хочу зауважити, що військовий комісаріат не веде ніяких політичних замовлень. Для мене всі однакові, всі громадяни України. І всі запрошую громадян України на захист батьківщини. При тому, що найближчим часом ви розумієте, що понад 1000 наших співвітчизників з Тернопільщини знаходяться в зоні антитерористичної операції. Їх треба замінити, провести заміну з трошки більшою кількістю, яка визначена. Тому, щоб потім не було колапсу всередині області, що хлопці прийдуть і все одно поміняють. І потім будуть питати кожного, голову сільської ради, голову районної адміністрації, голову районної ради, тому що вони прийдуть до виборів, своїх керівників підприємств, установ, що ж ви, шановні, не провели нам заміну, не надали можливість нашим тернополянам прийти сюди. Центри зайнятості спитають, чому на обліку стоїть тисячі людей і ніхто не працевлаштовується. І не йде на захист батьківщини. Працевлаштування мається на увазі військова служба за контрактом, які я наголошую, що планується найближчим часом підвищення грошового забезпечення контрактників. Зараз при заключенні контракту вже наголошувалось минулого рази, ще раз повторю, що солдат отримує від держави 8 мінімальних заробітних плат. Сержант получає 9 мінімальних заробітних плат, офіцер получає 10 мінімальних заробітних плат. При тому, що спільно з нашими підприємцями вже вирішується питання, що буде здійснюватись допомога, вони більш детально зупиняться вже Володимир Васильович на цій допомозі. Тому ще раз наголошую, що захист батьківщини – це найактуальніша проблема на сьогоднішній день. Це те, від чого залежить наш спокій, мирне небо блакитне, і те, від чого, знову ж таки, ми з вами можемо спокійно ходити по нашій землі. Хочу ще раз зауважити, що ніхто не пожене в армію труса, які у нас ховаються. Це в першу чергу ставиться ставка на добровольців. Хочу знову ж таки звернутися до тих, хто сидить вдома і чекає повістки. Ви їх не отримаєте, тому що ви двері не відкриваєте, коли йде оповіщення. А потім розказуєте, що ми не можемо щось зробити. Тому ще раз, користуючись можливістю, звертаюся до всіх тернополян, жителів Тернопільської області. Приходьте в військовий комісаріат, йдіть на захист батьківщини. Ми вас всіх чекаємо, при тому, що основна маса, враховуючи динаміку розвитку подій на Сході, може і не попасти в зону антитерористичної операції, але все одно отримують навички для того, щоб боронити край не тільки там, але й в разі, якщо прийдеться тут. Також триває укомплектування військової частини у Тернополі. Для служби за контрактом запрошують не лише чоловіків, а й жінок. Тут вони зможуть одержати певні військові кваліфікації і за бажання навчатися у військових університетах. На даний час частина виконує свої бойові завдання. Розміщується вона і буде розміщуватись на всій території Тернопільської області. Я запрошую в першу чергу молодь до військової служби за контрактом. Це, по-перше, надійне грошове забезпечення, соціальний захист як самого військовослужбовця, так і їх сімей. Це також
можливість кар'єрного росту. Наприклад, людина, яка фактично не має там грошей або можливості навчатись в вищих навчальних закладах, в цивільних вищих навчальних закладах країни, може спокійно закінчити військові вищі навчальні заклади, отримати і магістра, і далі науковою діяльністю займатися. Якщо він не бажає, а хоче зробити кар'єрний рост, наприклад, від солдата до там, сержантом бути в такій категорії, а не бути офіцером, то вплоть до старшини Збройних сил, головного старшини Збройних сил України. Кар'єрний рост досить високий. Крім виконання завдань в зоні АТО, людина може при вивченні іноземних мов приймати участь в міжнародних тактичних навчаннях, проходити службу за кордоном. Він має додаткові грошові виплати військовослужбової служби за контрактом. Плюс це підтримання, скажімо так, здоров'я в належному чином, безкоштовне лікування в провідних військово-медичних закладах країни, де достатньо високий рівень медичного забезпечення. Відпочинок дітей, військовослужбовців, як на наших курортних закладах Міністерства оборони, так на даний час в Тернополі і Тернопільській області є можливість відправки дітей, військовослужбовців за кордон. Зараз вплотную починаємо працювати з місцевими вишами, цивільними навчальними закладами, які надають можливість військовослужбовцям навчатись в них паралельно, отримувати фактично безкоштовно вищу освіту, І також за кордоном, якщо людина після 20-25 років звільняється з лав Збройних сил, є центри підготовки, які людину навчають і готують її до цивільного життя. Після чого практично і підприємці міста забирають цю людину для з працевлаштування. Тобто людина постійно супроводжується від початку служби до кінця і на пенсії буде постійно супроводжуватись і без діла ніде, як кажуть, з корабля не випадає. Тому ще раз запрошую всіх чоловіків, жінок до військової служби за контрактом у нас в частині. За різноманітними спеціальностями, від пожежника, закінчуючи відповідно військовими спеціальностями. А до проведення мобілізації долучаються і підприємці. Одна із компаній вирішила показати добрий приклад і взяти шефство над військовими. Наш колектив завжди був соціально зорієнтований. Ми були одні з перших компаній, які в Україні започаткували ще в квітні 2014 року соціальний проект «Підтримуй українську армію». І сьогодні всі ми відчуваємо, що хлопців треба замінити, має бути ротація. Але також ми чудово усвідомлюємо і бізнес чудово розуміє всю також і державну сторону і забезпечення військовослужбовців. Тому наша компанія виступає з ініціативою і закликає всіх підприємців нашого краю стати першими, напевно, в Україні. Ми будемо першою областю, яка може взяти шесто над кожним військовослужбовцем, який може піти служити в лави Збройних сил України. І тому сьогодні наша компанія започатковує. Ми готові взяти 10 добровольців, людей, які готові захищати сьогодні нашу батьківщину, взяти їх до себе на компанію, оформити, дати високу заробітну плату, дати 20 тисяч гривень разової допомоги при проходженні військової медичної комісії. І якщо вони можуть служити, захищати батьківщину, ми даємо 20 тисяч таких як разової допомоги, працевлаштування, висока заробітна плата. І ми як компанія гарантуємо цим 10 людям до 100 тисяч реабілітаційних. Ми готові заключити з цими людьми контракт і взяти їх на утримання, взяти над ними шефство. Це будуть наші люди, за яких ми відповідаємо, відповідає наша компанія. Сьогодні ми закликаємо всіх підприємців нашої області піти з нами в цей соціальний проект, звернутися до людей, і люди, які ми впевнені, і я знаю, що вони готові захищати батьківщину, але їм трошки треба надати гарантії соціальні, тому що сьогодні, ну, ми, як не прикро, але держава, ну, не настільки сильно дає соціальний захист людям.
Тернопільський підприємець – один із перших в Україні започаткував таку ініціативу. Зараз, сподівається, добровольці з'являться, а інші бізнесмени візьмуть із нього приклад, знаючи напевне, що про них подбають, чоловіки більш охоче йтимуть у військо.